Свій візит Сергій Тягібко розпочав з приватного акціонерного товариства «Макіїв Кокс», яке на сьогодні відзначилось можливістю давати майже в 2 рази дешевшу електроенергію на соціальну сферу. Зі слів заступника голови партії регіонів, центральну роль у забезпеченні економічної безпеки країни відіграють підприємства гірнично-металургійного комплексу. Тому держава повинна докласти всі зусилля для підтримки цієї галузі. Особливу увагу найближчим часом уряд робить на підтримку експортоорієнтовних підприємств гірничо-металургійного комплексу. Сейчас очень важно поддержать экспортеров. Здесь тоже есть экспорт. Надо создать специальное агентство, которое бы страховало экспортные контракты и поддержало наших экспортеров. Він також зазначив, що для боротьби з кризою надзвичайно важливі хороші умови для ведення бізнесу всередині країни. Влада повинна думати, як підтримати виробника, щоб йому було комфортно працювати. Сейчас очень важные законы были приняты, по которым любая инвестиция, даже намного меньшего масштаба, чем сегодня мы видим здесь на предприятии, дает очень хорошие льготы, которые способствуют тому, что создаются новые рабочие места. Намного дешевле самим производителям обходится само строительство, сами инвестиции. Хорошая также позиция, которую мы приняли, это закон о занятости. Целый ряд стимулов мы тоже заложили для производителей. Далі Сергій Тягібко вирушив до приватного акціонерного товариства «Норд», яке більше 80% продукції реалізує за кордон, у тому числі Германію, Францію тощо. Проте, не дивлячись на якість продукції, якій, до речі, приділяється досить багато уваги, та ціну, яка нижче іноземних конкурентів, підприємству на даний момент бракує попиту. Виробництво працює далеко не в повну міру своєї потужності. Знаете, когда говорят, что чем-то гордиться в стране, вот этим точно можно гордиться. И когда говорят «купуй украинское», вот про производство и про продукцию завода «Норд» точно можно сказать, можно смело покупать украинское. Кстати, я сегодня здесь холодильник как раз себе и купил, самой последней марки.